вітаю. В прямому ефірі новини 51-го. 4 вересня о 3-й ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про займання двох торгівельних павільйонів по проспекту Слобожанському індустріального району міста Дніпро, повідомляє головне управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Загиблих та постраждалих немає. Причини пожежі встановлюються правоохоронними органами. Сотні операцій під час бойових дій на Донбасі провів начальник хірургічного відділення Запорізького військового шпиталю Геннадій Охматенко. Його визнали кращим лікарем 2018 року і вручили найвищу відзнаку у галузі медицини – орден Святого Пантелеймона. Нині хірург повернувся з відпустки, з ними зустрілися журналісти Суспільного. Військовий хірург Геннадій Охматенко провів понад 1500 операцій, вилікував майже 2000 бійців. Звісно, ніхто не очікував, що... Я й уявити не міг, що на Донбасі почнеться війна. Я звідти родом, з міста Сніжне Донецької області. Це нині окупована територія, там моя мати померла, я не був на похороні, туди неможливо було потрапити. Там все розікрали, не лишили нічого. Навіть світлин тепер не маю, ні батька, ні матері, ні своїх. Мене рятує моя родина, троє синів та дружина. Дружина теж працює в шпиталі. Нині в Донецьку служить мій старший син, а мені ночами сняться мої пацієнти, захисники України, яких я оперував у Дебальцевому, Волновасі та Маріуполі. Я довіряв цим людям, вони справді фахівці свого направлення. Мене не вилікували, хоча мені давали там небагато відсотків на життя, бо було серйозне захворювання. Але тим паче мене в Запорізькому госпіталі прооперували. Дякуючи їм, я зараз знову служу, живий, радуюсь життю, так скажемо. Ну, я кадровий офіцер, я вчився 5 років у Львівській академії сухопутних військ. Службу проходжу в нашій Запорізькій 55-й бригаді. Військову медицину Геннадій Охматенко вважає своєю долею. Вперше працював у польовому шпиталі у 1989-му під час бойових дій в Афганістані. Далі служив у різних військових частинах. Згодом приєднався до миротворчих місій в Іраку та Ліберії. Військовим хірургом Геннадій Охматенко працював у Луганську та Харкові. Згодом був перепризначений до Запоріжжя. Я повернувся, тут моя сім'я, тут дом. Я повернувся. Тут моя родина, мій дім. Зідзвонився з колегами, що тут колись працювали, з якими я працював. В той же день вони всі тут зібралися. Вони працювали тут ще до війни. Нині багато молоді до нас йде. Всі хороші. Хочуть навчитися, чогось досягти, працьовиті. Добровільно йдуть рятувати бійців під час військових дій. На них покладаю багато надій. Вони змінять нашу країну на краще. Коли є людина, до котрої можна підійти і запитати, як краще і швидше зробити, і він це назвав. Робить сам, а дасть роз'яснення і проконтролює. Він стоїть поряд, наштовхує на правильні дії, пояснює, це впевненість, підтримка. Він вчить не здаватися і боротися за людське життя попри все. Він нікому не відмовляє, хоча приїжджає з усіх усюд. Бере під своє крило, якщо бачить, що людина хоче і може. Для молодого інтерна це дуже важливо. Я тут один інтерн нині, всі інші кадрові. Мріяв бути військовим лікарем. Це нині дуже потрібно країні. У 2014-му разом з волонтерами, колегами та небайдужими містянами відновлював роботу Запорізького військового шпиталю. За 4 роки змін чимало. Пацієнтів у нас багато. Відділення у нас розташоване на 2-му поверсі і розташоване на 35 ліжок. 90% ліжок завжди зайняті. Пацієнти бувають різної хірургічної патології. Є травматологічні хворі, є поранені, є урологічні. За 4 роки функціонування Запорізького військового шпиталю там лікувалися більше 6 тисяч бійців. Третина з них – пацієнти хірургічного відділення. Олександра Давиденко, Максим Савчук. Для новин 51-го. До вашої уваги курс валют. Наступний випуск за 25 хвилин. Хай щастить!